Вітаю, це «5 питань» і я, Костянтин Мельников. Сьогодні дізнаємось, як оцінюють депутати Львівської обласної ради перших 10 робочих днів нового президента. Зараз на 5 питань про роботу нового президента відповість депутат Львівської обласної ради Андрій Корнат. Доброго дня, пане Андрій. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перші дні роботи нового президента? Я думаю, що президенту бракувало часу для того, щоб оцінювати в повній мірі відповідну його роботу. Єдине, що, звичайно, суспільство і ми, як депутатський корпус Львівської обласної ради, зокрема, кожен як громадянин очікує дуже швидких рішень. І тому зрозуміло, що ми сподіваємося на те, що ці рішення будуть справді швидкими. Адже оце, що відбулося вчора, де президент вже запропонував відповідно своє бачення щодо ситуації на східних кордонах України, це відповідно тиждень часу для учасників саме сепаратистського руху, а також для диверсійних груп, які прийшли з Російської Федерації, коридор, відповідно, який дає можливість протягом тижня часу залишити територію України, відповідно, в такий спосіб вирішити питання саме на теренах Східної України щодо спокою і миру. На вашу думку, які перші кроки мали б бути? Абсолютно, коли йдеться про ситуацію, яка сьогодні в країні є головною, проблемою є, і це всі відчувають на своїй, як то кажуть, вже безпосередньо в шкірі, це є ситуація з східними нашими кордонами. Це питання вирішення кордону, це питання, відповідно, завершення бойових дій, це питання знищення диверсійних груп, ну і перш за все налагодження миру і спокою. На сході й надалі гинуть люди. Чому Петро Порошенко не здійснює ніяких помітних кроків? Я думаю, що ця позиція, яка була озвучена вчора, що стосовно відносин саме у цій ділянці роботи, це є, ну, принаймні, скажімо, чітка позиція. Тиждень часу, до тижня часу це питання має розв'язатися. Я ще раз кажу, я не адвокат, але я є менеджер і тому десь оцінюю перш за все як дію наказу головнокомандуючого країни і вхід відповідно в ситуацію навіть, скажімо, тих же груп, які сьогодні з тих чи інших причин попали під вплив російської ідеології. Я думаю, що нам розходиться, перш за все, в громадянах України, які сьогодні на стороні сепаратистського руху. І треба, відповідно, сьогодні заради, перш за все, подальшого миру на цій території саме такий крок. Тобто я вважаю, що це є крок доброї волі, він, напевно, дуже дорогий для нас. Ми справді втрачаємо, відповідно, життя людей. Хоча, треба сказати, що втрата 50 чоловік наших співвітчизників, це, напевно, не є позиція саме, яка зумовлена, або ситуація, яка зумовлена такою позицією. Адже це теж, вважаю, що це є недогляд військових, перш за все спецпідрозділів, які мали би забезпечити, відповідно, безпечне пересування повітряних транспортних засобів на територію України. Зростання цін на всі види послуг та товарів, чи є в цьому вина нового президента? Я думаю, що ні, тому що оцінювати так президента з його повноваженнями і за 5 днів, я думаю, що це необачно, як мінімум, і безвідповідально. Інше питання, коли говорити про ситуацію в країні загалом, ми мусимо розуміти, що ми сьогодні є у військовому стані, хай він не оголошений, хай є ряд причин політичних, чому цей стан не оголошується, але в той же час ми справді ведемо війну, війну з диверсійними групами північного сусіда. Минуло 10 днів. Чи виправдовує новий президент ваші сподівання? Ще раз кажу, важко мені оцінити зараз як громадянину за 10 днів відповідно повністю діяльність президента. Я як громадянин України справді очікую швидких рішень, радикальних рішень в тому числі, коли це перш за все стосується безпеки. Безпеки моєї сім'ї, моєї родини, членів моєї родини, які їдуть відповідно на схід боронити східні кордони України, які беруть участь у військових діях. Це не може не боліти, це не може не хвилювати, адже це передовсім, як то кажуть, члени родини. І тому зрозуміло, що ми очікуємо швидких рішень і швидкого одужання країни з цього стану, в який вона потрапила. Дякую вам за розмову. На 5 питань про роботу нового президента відповів депутат Львівської обласної ради Андрій Корнат. Дякую вам.